Черговий випуск проекту «Війна у правовому полі». Владислав Дронов, кандидат юридичних наук, наш постійний експерт, викладач юракадемії, фахівець міжнародного європейського права. Ну, я Віталій Хемій. Отже, останні новини з таким ось юридичним накалом, що ми не побачили, що ми повинні були знати, але дещо там не звернуло на це уваги. Владиславе, тобі слово. По-перше, хотів би узнати, що там з розслідуванням цих військових злочинів на Київщині, в інших регіонах. Ми знаємо, що українським фахівцям, слідчим, прокурорам активно допомагали європейські партнери. Чи не застопорилася праця? Так, вітаю. Віталій, дійсно, ну, неспокійно. В Україні неспокійно, в Одесі, але тим не менш і в правовому полі відбуваються події. Увага з боку міжнародної спільноти до нас так і є достатньо на високому рівні. Я би навіть саме почав з цих моментів, тому що це розслідування, його ефективність, вона якраз залежить в тому числі і від позиції міжнародної спільноти. І щоб одразу можна було сказати, таке відмітити, те, що Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, вона нарешті таки ухвалила хоча б якусь резолюцію стосовно ситуації в Україні. Довго ми на це очікували. Ну, звичайно, що і не тоді, і не таку, як нам було би необхідно, але тим не менш вони висловили стурбованість, вони підтвердили необхідність мирного вирішення міжнародних конфліктів і оцінили діяльність генерального секретаря ООН з якраз мирного вирішення, зі сприяння такому рішенню. Продовольча криза, яка набуває обертів, скажімо так, вона також є в центрі уваги і Організації Об'єднаних Націй, і от Агентство ООН з продовольчої допомоги, воно закликає відкрити порти Чорного моря для того, щоб можна було вивозити нарешті хоча б зерно, так, експортувати його. При цьому і інші події міжнародного характеру, скажімо, є пов'язані з зерном. Є факти того, що Росія намагається вивезти за кордон, так, вона, в принципі, вже вивозить зерно через Крим, так, те, яке було... Наше херсонське зерно, я так називаю. Так, це дійсно зерно з Херсонської області, воно було спочатку вивозилось до Криму, потім вже далі за кордон прямувало, відповідно, судно до Єгипту з цим зерном. Ну, на щастя, українські дипломати, вони в цьому плані спрацювали, попередили це, щоб Єгипет не купив це зерно, не придбав, але судно змінило свій курс, пішло до інших країн, зокрема там до Сирії. Тут складніше, тому що сирійський лідер Асад, з ним складно розмовляти. Так, ми розуміємо його таку прихильність до Росії, в принципі, я думаю, не тільки прихильність, а й залежність, тому що пам'ятаємо ті події, які були в Сирії, ту роль, яку там відіграла Росія, допомогла йому, в принципі, залишитись при владі. Отже, таке було. Взагалі тема складна ця, тому що треба ще й відслідковувати, яке саме зерно експортується, тому що, в принципі, Росія, вона може вивозити зерно з Херсонської області, але потім вже його продавати як своє, тобто тут важливо доводити, звідки воно було. Звичайно, що продовжується, я так переходжу вже до іншого аспекту, продовжується процес вступу України до Європейського Союзу, різні лунають заяви, не всі нам приємні, але тим не менш, якщо орієнтуватись на віце-прем'єра з питань євроінтеграції Стефанішину, ну, вона каже, що в червні ми повинні отримати статус кандидата в члени ЄС, будемо в це вірити. Повертаються все більше дипломатичні представництва до України, в свою чергу Україна робить все, щоб забезпечити їхнє функціонування і їхню охорону. Нацгвардія в цьому плані працює, тому що для нас також важливо, щоб їм було максимально безпечно на території України. Продовжується візит високого рівня. Ну, не так давно були в Києві керівники
зовнішніх відомств Литви, Латвії, Естонії, які якраз в тому числі говорили про підтримку України щодо вступу до Європейського Союзу. Зустрілася з президентом спікер Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі, достатньо відомий політик. Відвідав голова парламенту Молдови Ігор Гросу. Я от його візит також треба відзначити окремо, тому що Молдова – це якраз та країна, яка, в принципі, дуже вчасно почала допомагати Україні в плані багатьох питань щодо біженців і так далі. Так, тобто тут відвідав керівник Всесвітньої організації охорони здоров'я, ну і дійсно генеральний секретар ООН. Відвідав Гутереш, ми цей візит, я думаю, на нього звернули увагу всі, і він, звичайно, відзначився тим, що відбулися обстріли під час гучний візит, я так це називаю. Так, в різних сенсах. І причому Гутереш, він же, в принципі, тут правильно, що він не висловлював якихось сумнівів, хто це зробив, і я думаю, що він оцінив і те, що саме під час його візиту це відбулося, я думаю, зрозумів, що, можливо, це якийсь сигнал там для нього був і так далі. І хочу сказати, що представник України в Організації Об'єднаних Націй, пан Кислиця, він це відзначив якраз на засіданні Радбезу ООН і зазначив те, що, в принципі, реакція Організації Об'єднаних Націй, ну, вона, скажімо так, не зовсім є адекватною на такі події, на те, що під час візиту Генсека відбувається атака на місто, де він перебуває. Ну, і продовжують лідери різних країн висловлювати свою думку, керівники урядів. От я б сказав, що не тільки країни, це завжди привертає увагу, що не тільки країни, які, можливо, там, як правило, називаємо західними і так далі, а от, наприклад, і прем'єр-міністри Японії та В'єтнаму також засудили атаки на мирні міста, на мирне населення і погрози застосування ядерної зброї. Ну і дійсно, якщо вже говорити про саме розслідування воєнних злочинів, розслідування геноциду, тут є і дії міжнародних організацій і дії українських правоохоронців. Так, парламентська асамблея Ради Європи закликала взагалі створити спеціальний міжнародний кримінальний трибунал і профінансувати його. Відвідала Україну делегація такої дуже відомої правозахисної організації. Я думаю, що дуже багато людей про неї чули, наші глядачі, в тому числі Amnesty International, так? На слуху. Дійсно, вони підтвердили ці злочини, які були, зокрема, в Київській області. Вони, це стосувалося і авіаударів, і страт населення, позасудових страт, зокрема. Крім того, вони провели балістичну експертизу, яка підтвердила, що патрони, які використовувались для страти мирного населення, це ті патрони, які використовуються окремими російськими елітними підрозділами. Це от їх формулювання. Так? Тобто це для України важливо, що є навіть такі дуже конкретні висновки міжнародних організацій, ну, в даному випадку правозахисної організації. Сама Україна вже більше 10 тисяч кримінальних проваджень відкрита за фактами таких злочинів. І дійсно, як ти, в принципі, вже відзначив, що допомагають представники іноземних держав проводити слідчі дії. Наприклад, група прибула з Литовської Республіки, в складі якої там і судмедексперти, і криміналісти, і інші фахівці. Ну і насправді є певні просування і щодо подальших стадій. Так? Тобто ми вже не знаходимося тільки на стадії збору доказів. Вже двом службовцям полку особливого призначення з Ангарська, так, міста в Російській Федерації. Вони якраз є уродженцями Бурятії. Багато про це. Я, до речі, ще один момент з цього приводу хотів би зазначити пізніше. Їм вже пред'явлена підозра щодо скоєння таких злочинів, так, про які ми кажемо. Вирішується питання про оголошення їх у міжнародний розшук. Ну, зрозуміло, що вони, скоріш за все, і так, скажімо так, не виїзні з Росії, тобто оголошення їх міжнародний розшук, воно конкретних результатів не дасть, але це важливо. І от якраз цікавий такий незвичний
аспект ще в тому, що верховний старішина рязанського народу, так, Сірець Боляєнь, це така народність, яка проживає в Росії, він озвучив цікаву думку, він каже про етноцид малих ось цих корінних народів, які проживають в Російській Федерації. Якщо його процитувати так близько до нього, то він каже, що ось в цій м'ясорубці корінні народи Росії якраз і гинуть більше за інших, що безумовно більшою є частка представників таких народів серед військовослужбовців, які беруть участь у цій, ну, як вони називають, спецоперації. Він звинувачує владу, що вона спочатку довела їх до такого стану фінансового, економічного, так, що вимушені молоді представники цих народів йти воювати, аби в тому числі заробити, але гине великий їх відсоток. Він каже, що порушується тут і декларація ООН про права корінних народів, посилається на офіційну російську статистику щодо того, що дійсно смертність велика. Ну і, в принципі, ми, я думаю, бачили багато хто, що за російською статистикою офіційно, там смертність, наприклад, в Бурятії, вона значно за цей час офіційно зросла. Він, ну, він каже, що такі корінні народи, вони є, в принципі, союзниками України. Ну, зрозуміло, що юридично це поки що не має такого значення, але, тим не менше, це, такі заяви існують, і що вже представники самих російських народів звертаються із такими заявами, це вже треба зазначати. Я б це назвав денацифікацією Російської Федерації, яку очолив пан Путін. Перші жертви денацифікації – буряти, дагестанці. Найбільш нижчі народи, яких молодь яких і чоловіки не можуть відкупитися, не можуть вирішити свої питання з освітою, вищою освітою, і йдуть в цю м'ясорубку. Я думаю, так, що ми можемо оперувати навіть такими термінами. Володимир Путін нам дозволив, подарував це слово, і ось стосовно Російської Федерації, ну, дуже яскраво можна його застосувати, якщо ти не проти в цьому випадку. Ну, я-то не проти. Справа в тому, що дійсно, враховуючи реалії російські, я думаю, що їм, представникам цих народів, щось довести реально буде складно на території самої Росії. Але те, що вони вже на трибуні Організації Об'єднаних Націй це почали говорити, це важливий момент. А ще хотів запитати твою думку. Також важлива міжнародна подія, пов'язана з Україною. Кілька тижнів тому ми спостерігали таку напругу між Україною і офіційними представниками Німеччини, паном Штайнмаєром, навіть Олафом Шольцем. Хтось когось не запросив, хтось там кривди, обіди, непорозуміння. Але на цьому тижні президент України офіційно, ну, через, можливо, пресу, через інші організації, запросив в Київ когось там з офіційних особ, чи Штайнмаєр, чи Шольц, а можливо обидва, нехай приїздять. Тобто це важливо, що напруга між Україною і Німеччиною, вона дещо почала танути, тому що нам ще не вистачало з нашими партнерами ось сперечатися з приводу, хтось там не так щось висловив. Ну, я думаю, що незважаючи на всю складність ситуації в Україні, в принципі, відстоювати свою думку все одно необхідно. Отже, ті заяви, які були зроблені там про недостатність дій тієї самої Німеччини, так, вони могли мати місце. Справа ж ще в тому, що там, ну, наскільки мені відомо, запрошено було канцлера, а не президента, так, цього разу, а до того відмовлялося саме президенту у цьому візиті. Але ми бачимо, що Німеччина, вона включилася активніше в процеси і постачання зброї, так, ми це бачимо. Так, це респект. Сам Шольц, він, в принципі, висловлювався, можна було зробити висновки, що він дещо змінив, скажімо так, свою позицію, він багато чого побачив, я думаю, могли вплинути і події в
на окупованих територіях, де були скоєні численні злочини. Я думаю, що в цілому і поведінка взагалі керівництва Російської Федерації, там погрози всім ядерною зброєю і так далі, вона ж, в принципі, також примушує лідерів тих країн, які навіть десь не таких чітких дотримувались поглядів, змінювати їх і визначатись більш конкретно щодо поглядів, щодо конкретних дій. Хотілося б також запитати тебе і почути твою думку щодо останніх подій в Верховній Раді. Я звернув увагу лише так на одне рішення, яке ще не прийнято. Ти можеш прокоментувати, звичайно, інші. Дискусії в політичних колах точаться щодо повноважень голів військових адміністрацій. Є законопроект, можливо, вже є закон, я, відверто кажучи, не стежив, згідно якого на час воєнного стану майже всі повноваження по регіону, вони потрапляють до рук однієї людини, ну, військового нашого губернатора. Стосовно цього, деякі політичні сили, вони ставлять питання, чого це партія влади зменшує авторитет мера, депутатів місцевих рад і все на откуп однієї людині. Чи не є це узурпація влади, військовий стан? Чи, можливо, ми повинні розуміти і підтримати таке рішення, яке є в кулуарах Верховної Ради? Що говорять експерти, юристи, політики, депутати з цього приводу, Владислав? Ну, в принципі, я взагалі от якраз хотів сказати про те, що в нас сьогодні відбувається така ситуація, вона в засобах масової інформації, зокрема, простежується. А коли те, що ще не прийнято, видається нібито за якісь вже ухвалені рішення, так? Якщо звернути увагу там на заголовки новин, де кажуть, посилено відповідальність за це, заборонено там діяльність навіть тих самих політичних якихось сил і так далі. Потім з'ясовується, що насправді це лише законопроект. Законопроектів у нас величезна кількість тих, які потім основна частка з них взагалі не йдуть далі і так і залишаються на стадії проєктів. Це треба враховувати. Я не знаю, навіщо ось засоби, ну, можна зрозуміти, навіщо засоби масової інформації це роблять для того, щоб привернути увагу аудиторії, але, ну, я так думаю, що репортер цього не робить, тому що, в принципі, говорити про те, що щось вже там вирішили зробити, ну, принаймні, треба говорити про те, що можуть запровадити. Наприклад, от нещодавно президент повернув до Верховної Ради своїми зауваженнями закон про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення ефективності санкцій, так, пов'язаних з активами окремих осіб. Тобто було навіть вже ухвалено Верховної Ради. Тобто треба не забувати, що після Верховної Ради ще й президент повинен підписати. Тоді вже можемо говорити про це як про факт. Щодо цих повноважень керівників військових адміністрацій, ну, більш детально треба, щоб робити висновки, проаналізувати саме текст законопроекту, пояснювальну записку до нього, щоб робити конкретні висновки. Але ми розуміємо, що в будь-якому випадку перерозподіл повноважень, він відбувається постійно. Воєнний стан, в принципі, це і передбачає. Так, ми колись говорили про те, що там два напрями взагалі змін щодо воєнного стану – це зміни у правах та свободах обов'язків громадян і, з іншого боку, компетенції органів влади відповідних. Чи призведе це до якоїсь узурпації влади чи ні? Ну, я думаю, що в будь-якому випадку повинен бути контроль з одного боку. Ну, а щоб конкретніше казати, це треба все-таки подивитись на цей законопроект. Я думаю, що будуть ще його читання відповідні, так, у Верховній Раді, будуть працювати комітети і так далі. Тобто побачимо цей процес. От, наприклад, що вже підписано також, так, це Зеленський, президент, вже підписав закон про так звану дерадянізацію законодавства України, його називають, так, про те, щоб прибрати з великої кількості нормативно-правових актів, які діють, різні згадки ще там про велику жовтневу соціалістичну революцію, так, тобто такі застарілі якісь моменти, які там досі були присутні в деяких документах. Зрозуміло, що на них вже ніхто не звертав уваги, але для, скажімо так,
якості законодавства правильно, що такі речі, які вже і не працюють, і не актуальні, треба прибирати. Ми входимо в фазу, до якої ми вже начебто звикли. За останній місяць ми вже зустрічаємо третю подовжену комендантську годину на півтори доби. Було пов'язано з днем визволення Одеси, було пов'язано з 2 травня, з річницею подій драматичних в Одесі. Зараз це святкування Дня перемоги над нацизмом. Ось така прикра іронія, святкували тоді, зараз стовкнулися з ним знову. Отже, що повинні знати громадяни, чим не повинні нехтувати, які можуть бути наслідки, якщо щось хтось зробить не так? Ну, дійсно, затяжна комендантська година вже в черговий раз в нас буде. Було роз'яснення тієї самої Одеської військової адміністрації. Я радив би всім передивитись і знайти для себе важливі моменти, тому що там в цих роз'ясненнях є і питання, пов'язані з роботою підприємств у цей час. Так, наприклад, лікарні та аптеки працювати будуть. Є знову таке питання щодо вигулу тих самих домашніх тварин, вигулу собак, так, необхідно в будь-якому випадку взагалі необхідно мати про собі документи, що посвідчують особу. Ось це точно стосується всіх. Ті особи, які мають право під час комендантської години перебувати на вулиці, вони мають відповідні перепустки, отже вони, я думаю, це все чудово знають і можуть мати, повинні мати їх також при собі. Тобто, в принципі, ну, звичайно, що там обмежується робота транспорту, наскільки я знаю з того ж повідомлення військової адміністрації, що не буде працювати залізничний вокзал, не буде працювати автовокзал, так, не будуть працювати станції як в Одесі, так і в області. Тобто, ну, знову таки, треба пережити цю, скажімо, добу, там більше навіть. Ну, а реальна ситуація, вона нам показує, що дійсно небезпека навкруги є. Тобто, не треба нехтувати цим. І крім того, не треба забувати, що досі діють усі інші обмеження, які були встановлені і раніше, наприклад, заборона перебувати на пляжах тих самих, які так і є замінованими. Там кажуть про те, що не буде курортного сезону, ну, в плані відвідування пляжів, зокрема там моря, так будемо на це дивитись. Але якщо казати саме про правове регулювання, то всі ці заборони вони діють. Тут нічого не було скасовано. Дякую, Владиславе, за важливу інформацію з правових полів, я так називаю, з правового фронту. Будемо стежити за ситуацією, обов'язково стежити за повідомленнями з Кабміну, з парламенту, з офісів міжнародних інстанцій, звичайно, з Одеської військової адміністрації. Так. Вибач, я би єдине, що хотів би також зі свіжого додати, такі новини для автомобілістів. Ну, що стосується пального, то, звичайно, там в плані правового регулювання майже ніяких змін поки що немає, враховуючи ті, які вже були ухвалені на воєнний стан і в плані розмитнення і так далі, це окреме питання. Час від часу підвищуються ось ці націнки, які можуть бути, і середня вартість, тобто там краще про самі поставки скажуть, звичайно, що економісти, спеціалісти з логістики, але щодо правового регулювання, то поки що так воно є, лише в плані цифр є час від часу зміни. Але це ще, що для автомобілістів необхідно зазначити, це те, що в нас цими днями починають функціонувати, знову працювати камери відеофіксації перевищення швидкості, так, ну, порушувати не треба, і незважаючи на ці камери, але тим не менш вони відновлюють свою роботу, про це міністр сказав. В Одесі починають штрафувати за порушення правил паркування, так? Тобто там з кінця квітня почали інспектори працювати, але вони, в принципі, обмежувалися попередженнями, так, тепер вже будуть штрафи. Тобто, ну, деякі з тих, скажімо так,
спрощень, які були, вони ми бачимо, що їх вже немає. Тобто і правоохоронні органи, і інші, вони в деяких напрямах відновлюють поступово свою діяльність. Це треба також враховувати. Вибач, що перебив, але хотів це додати. Важливо, тому що я ж кажу, ми повинні також важливо звертати увагу і на не тільки там Кабмін, Рада, військова адміністрація, ну і документи муніципалітету. Давайте все ж таки, панове, так, військовий стан, важка година, давайте будемо законослухняними. Своєю поведінкою, правильною поведінкою також будемо наближати нашу перемогу. Дисципліна в тилу теж важлива. Ось що я хотів додати, і дякую тобі за інформацію. Ну і відволікати правоохоронців ще на якісь порушення також не час зараз. Повністю згоден. Дякую. До наступних зустрічей в ефірі. Спасибі тобі.